Вітаю усіх! Настав час дізнатися про найголовніші події станом на 27 червня. У студії працює Олександра Балух. Яку інформацію мої колеги підготували для вас сьогодні, дивіться далі. Резонансна справа. Оголосили вирок. Акт вандалізму. Зруйнували меморіал. Центр штучної нирки. Шанс на життя. Ліяк із відра. Стеля решето. Всесвітній день біженців. Урочистості до свята. Розвиток зеленого туризму. Пинтьова оселя. МЗС України закликало ООН посилити тиск на Росію через тортури незаконно утримуваних українців. Цю заяву опублікували на сайті МЗС України з нагоди Міжнародного дня підтримки жертв катувань, який відзначають 26 червня. Зазначається, що незважаючи на численні заклики України та міжнародної спільноти звільнити незаконно утримуваних українців, російське керівництво продовжує використовувати громадян України як заручників своєї агресивної політики проти нашої держави. Цитую, закликаємо держави-члени ООН консолідувати зусилля для посилення тиску на Російську Федерацію та примусити її дотримуватись своїх міжнародно-правових зобов'язань, заявили в МЗС. Резонансну справу, що на слуху в українців уже протягом 2 років нібито закрили. Який вирок 4 бійцям правого сектору виніс Мукачівський районний суд та чи справді у справі поставили крапку, дізнавались наші журналісти. Вирок, якого чекали протягом останніх 2 років, винесли. 4 бійців правого сектору, яких підозрювали у резонансній стрілянині 11 липня 2015 року на Закарпатті, рішенням Мукачівського міськрайонного суду відпустили. Йдеться про Володимира Бурча, Сергія Деяка, Романа Мунчака та Родіона Горбенка, яких звинувачували у ряді тяжких злочинів. Нагадаємо, 11 липня 2 роки тому сталася стрілянина. В результаті інциденту постраждало 14 осіб, загинули 3. Зачитували вирок підозрюваним з 10 до 18 години. Щодо створення стойбів та гластером сліпого об'єднання осіб, участі її членів у тренуваннях, які відбувалися на тимчасовій базі групи за адресою міста Прокопів, Кривичний, 31, підготовку вони до злочинів, злочинних нападів та участь у таких, проходження злочинної діяльності банди, приховані інформації про її діяльність, злочинних дій. З добровольців зняли ряд звинувачень через відсутність доказів. Бандитизм, погрози вбивством та блокування шляхів в епізоді АЗС. На цей момент бійці правого сектору вже відбули ув'язнення, що зараховується як 3 роки і 8 місяців, згідно із так званим законом Савченко, коли день в ізоляторі тимчасового тримання зараховується за 2 дні в'язниці. Іншими словами, всім 4 підозрюваним зарахували терміни як такі, що відбуті, але вирок може бути оскаржений представниками державного обвинувачення. Цікаво, що так званий закон Савченко Верховна Рада скасувала ще 18 травня. Єдине, що суду дозволяється при призначенні покарань враховувати попереднє ув'язнення і пом'якшувати покарання або повністю звільняти засудженого від його відбування. Вирок вступить в законну силу після розгляду апеляції, а якщо таку жодна із сторін не подаватиме, то через 30 днів після його проголошення. Але апеляція таки може бути. У соцмережі Facebook речниця генпрокурора Лариса Сарган повідомила наступне. Щодо рішення суду по 4 бійцям правого сектору, яких підозрювали у резонансній стрілянині 11 липня 2015 року на Закарпатті. Державні обвинувачі вважають таке рішення занадто м'яким. Після детального вивчення повного тексту вироку Мукачівського міськрайонного суду буде прийнято рішення про його можливе оскарження. Біля приміщення суду була багатолюдна акція представників правого сектору. Вони приїхали підтримати своїх побратимів. Обурення учасників акції викликало те, що в обвинувальному акті Генпрокуратура називає правий сектор злочинною бандою. Як відреагують на це бійці правого сектору і чи будуть нові позовні заяви, невідомо. І щодо завершення Мукачівської справи слідкуватимемо далі. У прикордонному пункті Вилок на Закарпатті Лексус збив шлагбаум і травмував прикордонника. Про вчорашній інцидент повідомив речник Державної прикордонної служби Олег Слободян. На виїзд з України в Угорщину заїхав білий Лексус української реєстрації із 2 чоловіками у салоні. Під час прикордонного контролю співробітників Держприкордонслужби виникли обґрунтовані підозри щодо можливої підробки номера кузова транспортного засобу. Прикордонники вирішили перевірити автомобіль ретельно,
детальніше та детальніше вивчити документи. Однак замість того, аби прослідувати до спеціального боксу, один із чоловіків, який перебував в автомобілі, сів за кермо та, різко розвернувшись, на великій швидкості поїхав на виїзд із пункту пропуску у бік України. Ще один почав заважати вартовому шлагбауму застосовувати прилад для примусової зупинки автівки. Автомобіль на великій швидкості збив шлагбаум, який вдарив прикордонника. Прикордонники відразу ж розпочали переслідування та повідомили про інцидент Національну поліцію. Невдовзі зловмисники зрозуміли, що уникнути відповідальності не вдасться. З'їхали на узбіччя та покинули авто. Одного із чоловіків затримали. Тривають спільні з Національною поліцією слідчі заходи. Військовослужбовець, який отримав травму, знаходиться в лікарні. На щастя, його життю нічого не загрожує. Працівники обласного управління захисту економіки виявили порушення під час проведення тендерів, що могло призвести до заволодіння бюджетними коштами. Наразі скасовано майже 20 результатів конкурсних торгів. Так, з початку року працівники управління захисту економіки скасували 18 результатів проведених конкурсних торгів. Загальна сума тендерів склала понад 25,5 мільйонів гривень. Зокрема, у сфері охорони здоров'я 7 результатів на суму 6 мільйонів гривень, у сфері освіти – 2 на суму 3 мільйони гривень, житлово-комунального господарства – 4 результати на суму 12 мільйонів гривень. Однією з найбільш поширених протиправних схем під час проведення конкурсних торгів є схема, коли замовник прописує критерії конкретно під одного, нерідко заздалегідь визначеного учасника, що у свою чергу не дає можливості взяти участь у торгах іншим охочим. В такому випадку не забезпечується виконання таких основних принципів закону, як добросовісна конкуренція серед учасників та максимальна економія та ефективність. У кінцевому результаті товари, роботи і послуги закуповуються за бюджетні кошти за цінами значно вищими, ніж середньоринкові. В Ужгороді невідомі зруйнували меморіал воїнам-афганцям. Пам'ятник, де були викарбовані прізвища полеглих солдатів, розкололи навпіл. Продовжить Тетяна Лагеза. Ось на цьому місці стояв пам'ятник воїнам-афганцям. Плити, на якій були прізвища полеглих, зараз тут вже немає. Напередодні невідомі зруйнували його, розколовши меморіал навпіл. Від нього тут вже залишилися тільки крихти. На місці події зібралися учасники війни в Афганістані. Вони обурені таким свавіллям, уставлені до меморіалу. Кажуть, це вже другий випадок нищення пам'ятника. Вперше його трощили у 2007-му. Потрощили. Тоді не було ніяких конфліктів. Обурило дуже сильно, це більше теж пішло по всій країні, інтернет відняти, тебе швидко здається. Вже мені дзвонять, кажуть, що там іще у вас. У версії, що причиною руйнації меморіалу стали погодні умови, взагалі не вірять. Разом з тим військовики додають, що ні з ким не конфліктували, тому припускають, що таке могли скоїти звичайні хулігани. Тут постійно збираються молоді люди, які курять, які п'ють. Ми їх не піймали за руку, що вони зламали, але на відсотків 90 це робота їхні. Нам тепер говорять, що це нібито вітер. Ну, вчора вечором вітра я не чув. Були позавчора вітри, там 2-3 дні тому назад вітри, але не було нічого. На сьогодні, на вчора ранок, от таке все стало. Я не бачив, щоб був вітер тут. У поліції стосовно руйнації пам'ятника відкрили кримінальне провадження. Я був вчора на місці події, я сам виїжджав, оскільки я був на роботі. Є реєстрація, проводиться перевірка, з'ясовуються всі обставини. Утім, військовики відзначають, що поряд із зруйнованим меморіалом територія захаращена, де він знаходиться, на що і звертають увагу комунальних служб та безпосередньо влади міста. Рік тому, або може маленько більше, були тут служби, була тут комісія, яка приходила, яка уточняла, нарізали різні плани, малювали нам таке все красиве. Нічого не змінилося. Плитка як була покоцана, як відвалилася, так вона є. Дерева, як є, не обрізані, так вони є. Мусорку зробили перед пам'ятником афганців, зробити мусорку. Де є мусор, був бак мусорний, ні, його треба було відти забрати, зробити тут мусорку. Вирішувати проблему відновлення меморіалу військовики будуть під час обговорень з місцевою владою. І як нам стало відомо, під час підготовки матеріалу в ефір міська рада вже погодилася допомогти.
КПП «Тиса» без світла. На кордоні знову були великі черги. Про це повідомили очевидці, які кілька годин сиділи у власних автомобілях, очікуючи перетину кордону до сусідньої Угорщини. Причина – на контрольно-пропускному пункті із українського боку не було електропостачання. Через це неможливий перехід кордону, адже жодна із систем не працює. Жителі Львівщини намагалися провести до Словаччини більше ніж 1,5 кілограми бурштину через Закарпаття. Пакунки виявили прикордонники у пункті пропуску Малий Березний під час огляду легкового автомобіля «Мерседес». Два маленькі камінці виявили під килимком переднього сидіння. Відтак, у ході поглибленого огляду автівки прикордонники спільно із фіскалами виявили понад 1,5 кілограма бурштину, більшість із якого уже оброблена та готова до використання. Пакунки із камінням правопорушники намагались приховати у схованках під декоративною обшивкою дверцят та салону. Поблизу населеного пункту Ділове Рахівського району 27 червня вночі прикордонники Мукачівського загону запобігли черговій спробі незаконного переміщення через державний кордон тютюнової контрабанди. На відстані 40 метрів від рубежу правопорушники залишили 11 пакунків, у яких знаходилось 5280 пачок сигарет без акцизних марок. Тютюнові вироби наразі доставили до відділу прикордонної служби. Тривають заходи зі встановлення кола осіб, причетних до протиправної діяльності. У селі Оленево, що на Свалявщині, на подвір'ї двох односельців правоохоронці виявили несанкціоновані посіви нарковмісних рослин. Вилучений снодійний мак, а це 350 стебел, направили на дослідження науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. У Сваляві відкрили центр штучної нирки. Після реконструкції колишнього лор-відділення районної лікарні тут встановили кілька нових апаратів гемодіалізу. Хворі на ниркову недостатність чекали відкриття відділення детоксикації у Сваляві, адже їм раніше доводилося їздити в інші райони області, аби пройти необхідні процедури для підтримки життєдіяльності. Більше інформації в наступному сюжеті. У Свалявському районі 13 хворих на ниркову недостатність, у Воловецькому 6, розповідає начальник відділу охорони здоров'я Свалявської РДА. І всі вони раніше кожні 2-3 дні були змушені їздити у найближчий центр штучної нирки в Мукачево, аби пройти необхідні процедури для підтримки життєдіяльності. Згодом у міжгірське відділення гемодіалізу. Було важко їм в прошлому році, 16-му році, тобто, коли Мукачевська ЦРЛ знаходилася на ремонтному відділенні, то наші хворі були вимушені знаходитися на гемодіалізі у міжгірській ЦРЛ. Воно дуже важко було, на плечі Свалявського району впало нелегка, як би сказати, трудність. Із районного бюджету було виділено немало коштів для перевезення хворих у міжгірську ЦРЛ. Тепер хворим із Свалявського та Воловецького районів далеко їздити не доведеться. На базі Свалявської ЦРЛ запрацював свій центр штучної нирки. Його розташували у колишньому лор-відділенні. Тут за кошти обласного бюджету провели реконструкцію корпусу райлікарні під сателітний центр гемодіалізу, відділення нефрології та програмного гемодіалізу обласної клінічної лікарні імені Новака. Програма обласної ради розвиток гемодіалізної та нефрологічної служби передбачає відкриття сателітних центрів. Це 7-й центр, не враховуючи 8-й Ужгород, який відкритий згідно програми. В жовтні місяці почалася його реконструкція. За півроку, практично за 7 місяців, ми його створили. Свалявський центр штучної нирки має 4 ліжкомісця. Невдовзі, за словами Юрія Яцини, їх буде 6. Нове відділення детоксикації для важкохворих жителів району вже приймає хворих. Пацієнти кажуть, тепер лікуватися стане набагато зручніше. Живую у Свалявському районі або в Сваляві, то краще і ближче добиратися до Сваляви, ніж у Мукачево, Ужгород. Займає багато часу дорога. Невдовзі, як пообіцяв очільник краю Геннадій Москаль, на відкритті Свалявського гемодіалізного центру відділення штучної нирки відкриють і в Іршаві. Україна посідає перше місце у світі за темпами здешевлення житла. Середня вартість квартири з липня до грудня 2016 року знизилася на майже 5%, а з січня до березня 2017 ціни впали ще майже на 2%. Також повідомляється, що в 11 країнах світу ціни на житло за рік зросли більше ніж на 10%. Лідери у рейтингу зростання вартості житла – Ісландія, Гонконг, Нова Зеландія, Канада, Туреччина, Мальта, Чехія, Естонія, Угорщина, Китай та Норвегія.
Мешканці будинків, де будуть встановлені лічильники, платитимуть менше, ніж за встановленими штучно показниками та нормативами. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, а також будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. Після встановлення лічильника споживач буде отримувати рахунки лише за реально спожиті ресурси. Облік дозволить контролювати енергоспоживання, стимулюватиме до ощадливого використання тепла і води, енергоефективності і так впливатиме на зменшення комунальних платежів, наголосив Зубко. Встановлення лічильника дозволяє знизити платежі домоволодіння за опалення на 30%, а це близько 400 гривень із кожної квартири щомісяця. До редакції «М-студіо» під час чергової зливи звернулася мешканка квартири номер 13, що на 5-му поверсі 28-го будинку на вулиці Великогірній. Зі стелі лє, як із відра. Жінка зверталася й до ІТВ-сервісу, але телефон не відповідав. Приїхали на виклик лише поліціянти, але зарадити нічим не змогли. На допомогу прийшли сусіди, на місце виклику прибули і наші журналісти. Подробиці у сюжеті. Зі стелі лє, як із відра. Всюди каструлі, миски, різні ємності. І це вже коли злива закінчилася. Таку картину побачила знімальна група на 5-му поверсі у квартирі номер 13 28-го будинку на вулиці Великогірній. Почула звук шух, хлюснуло реально, я не знаю, хлюснуло так, що я прилітаю, тут усе було, мокро є, там тече, ми, давай миски, каструлі, все стягувати. Текло ужасно. Півзала, тобто заливало, воно навіть не текло, воно не цяпкало, воно ляло. Не знали, куди звертатись, подзвонили в ЖЕК, ЖЕК не відповідав, подзвонили в міліцію. Міліція приїхала, пішли на чердак, що то не знаю, сказали, там нічого не тече, але відтоді тут все заливало. Пані Ольга – мати 4 дітей. Наразі чоловіка немає вдома, поїхав на заробітки. Жінка розгубилася і не знала, що робити, адже у ІТВ-сервісі ніхто не відповідав на дзвінки, а поліціянти нічим завадити потопу не могли. Прийшли на допомогу сусіди. Першим ділом вимкнули електрику, винесли телевізор, озброїлися ганчірками і дружно прибирали воду. Прибігаю сюди, тут все проливом тече, просто з потолка, з тої теж труби ужасно текло. Ми поки ванночку однесли, 3 секунди пройшло, відра повні. Кликались ми сусіда одного, і він заліз уже дійсно на чердак, і вже там увидів, що просто на все, от того, що вона каже, аж хлопок учула, це просто був такий сильний дощ, що був такий великий напор, що все коліно просто на все вибухнуло від того напору. Якщо платити за квартплату, значить нам мож претензії пред'являти. А якщо нам треба щось допомогти, або реально якась стихія, зорвало кришу, або ще що-небудь, значить аварійки. Невозможно дозвонитися, бо ми взагалі не знаємо, на який номер дзвонити. Справді, люди обурені, адже кажуть, платять вчасно за комунальні послуги, у тому числі і ТВ-сервісу, а у надзвичайних ситуаціях, якось із потопом у квартирі пані Ольги, кинуті на призволяще. Цей випадок стався у понеділок. В організації цього дня, згідно з графіком роботи, вихідний. А номера аварійної служби не знайшли. У нас працює цілодобово аварійна служба, аварійно-диспетчерська служба. Це у кожного мешканця, який має з нами договір, є книжка, в якій квитанції проплачуються за квартирну плату, там вказано всі телефони і аварійно-диспетчерської служби, яка працює цілодобово, і в свято, в вихідні дні, і всі телефони інші. Дійсно, на другій сторінці абонкнижки головний інженер показав номер аварійно-диспетчерської служби, як стаціонарний, так і мобільний. З приводу ремонту, каже, нехай звертаються. Якщо вона звернеться до нас, обов'язково приїдуть спеціалісти і зроблять, що там треба, відповідні роботи, які потрібні. Я не знаю, ремонт – це, так би мовити, у нас плановий ремонт поводиться, це така, непланова ситуація. Це в даному випадку треба конкретно підходити до кожної людини. Можливо, ми чимось і зможемо допомогти. Як таке, що возмістити всі їхні, так би мовити, ці затрати, я не знаю, ми ще таке не робили. Наразі, що робитиме багатодітна мати у квартирі, де все намокло, невідомо. Головне, щоб найближчим часом не було зливи і працівники ІТВ-сервісу встигли полагодити трубу. На Хущині згоріла господарська споруда і 1,5 тонни сіна. Пожежа сталася у надвірній споруді, що на вулиці Шевченка у селі Крайниково. Причину пожежі встановлюють, але, ймовірно, загорання виникло через коротке замикання електромережі. Збитки встановлюють, травмованих і загиблих на пожежі, на щастя, не було, повідомляють в ДСНС України у Закарпатській області.
Напередодні Дня Конституції України в Ужгороді відбулися урочистості. Очільник області Геннадій Москаль присвоював почесні звання, вручав нагороди та медалі і висловлював подяки людям, які працюють на благо держави. Відвідали захід і мої колеги, тож вони розкажуть більше. У передень відзначення Дня Конституції України традиційно у Камінному залі Закарпатської облдержадміністрації очільник краю Геннадій Москаль вручив державні нагороди від президента України. Ми до кожного свята проводимо від імені президента вручення цих нагород у такі, будемо сказати, святкові обстановки, запрошуємо засоби масової інформації для того, щоб люди знали, що ця людина своєю працею заслужила цю нагороду. Нагороди отримали державні службовці, науковці, представники правоохоронних органів, а також батьки багатодітних сімей. Пан Василь, житель села Грушово Тячівського району, виховує 8 прийомних та 4 своїх дітей. Чоловік щасливий отримати відзнаку від президента, однак, як сам розповідає, не було б більшого щастя відпустити всіх дітей у доросле життя не з пустими руками. На жаль, зробити це власними силами, як би цього не хотілося, сім'я не в змозі. Коли дитина виростає, коли їй вже 16 років, ми подаємо заяву, щоб їй дали чи квартиру, чи поставили на квартирний учет, чи общежиття, чи земельну ділянку. Ми стикаємося з таким, можна сказати, з таким спіткаємося. Всюди відказ і немає ніякої підтримки. І в цьому ми бачимо переживання. Я не в силах і взагалі вони, їм треба починати з нуля. Також очільник краю вручив і найвищу обласну нагороду за заслуги перед Закарпаттям. Її цього року отримали 5 наших земляків. Далі чиновники, правоохоронці та інші охочі відзначали 21-ту річницю Конституції України покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Тараса Шевченка. Сьогодні в Ужгороді вшанували і голову Центральної ради Української Народної Республіки Михайла Грушевського, а також президента Карпатської України Августина Волошина. Окрім закарпатців, в урочистих заходах взяли участь і партнери нашої області із Пардубіцького краю Чеської Республіки. Голова обласної ради Закарпаття каже, це важлива дата, однак сьогодні на часі конституційні зміни. Висловив сподівання щодо їх швидкого ухвалення. Те, що вона потребує змін, це говорить і президент, це говорить і Кабінет міністрів, це перш за все децентралізація влади. З цим вони йшли на вибори, цим вони перемогли ці вибори, і ми чекаємо це, що вона буде імплементована в Конституції. А на завершення заслужений академічний Закарпатський народний хор виконав гімн України та заповіт Шевченка. Всесвітній день біженців днями відзначили у Мукачеві. Святковий настрій дітям дарували аніматори. Чиновники теж долучилися до привітань. Вони передали мешканцям місцевого центру подарунки та наголосили на тому, що країна подбає про їхнє майбутнє. Детальніше про захід знають мої колеги. Через політичні проблеми у своїй країні пан Шейк змушений був шукати прихистку в інших країнах. Розповідає, в Україні йому подобається. Мені подобається тут. І що дуже хороший город, нету проблем багато. Хорошо, і тут і що погода хороша теж. Про статистику біженців в Україні розповів Ігор Михайлишин. На сьогоднішній день у нас в області на обліку перебуває біля 140, а якщо точніше, 139 біженців і шукачів притулку. Україна взяла їх на повне забезпечення, вони проживають у Закарпатті. Дізнались також, хто може набути статус біженця і отримати захист у нашій країні. Для тих, хто потребує статус біженця, це громадяни, які втекли і шукають захист у зв'язку із переслідуванням, із расових питань, з релігійних питань, із політичних питань. У Мукачеві ж сьогодні офіційно 59 шукачів притулку з 14 країн світу, серед яких 17 дітей. Проживають вони у Мукачівському центрі біженців. Тут їм створюють належні умови. До Всесвітнього дня біженця для них підготували розваги і приємні сюрпризи. У 2000 році сесією Організації Об'єднаних Націй було прийнято рішення, що 20 червня відзначати у світі День біженців.
Для дітей тут влаштували справжнє свято. Аніматори грали з ними в ігри, проводили конкурси, робили аквамакіяж, співали пісні і танцювали у хороводах. Як нам розповіли, майже всі діти тут за рідною домівкою не сумують, адже не пам'ятають її. Проте тут їм живеться добре, і малеча навіть має змогу навчатись у цьому закладі. Ми маємо два табори. Є тут в Мукачеві і ще один в Пірічин. І, я не часто, але щотиждень я маю маленький англійський мову клуб з дітьми. Звичайно, не залишили мешканців центру без подарунків та привітань. Також деяким з них вручили довідки, які засвідчують, що вони проходять навчання у нашому краї. Радий вітати вас усіх, які проживають в нашому пункті Мукачеві, також Перечині, і з цим святом, що ви в Україні знайшли своє місце, знайшли свою домівку, що ви були завжди радісні, усміхнені, здорові, щасливі, що ваші діти підростали, навчалися в наших школах, вивчали українську рідну мову. І хоч свято відзначається 20 червня, привітали шукачів притулку пізніше через Рамадан. Як ми знаємо, в більшості це мешканці із країн, де сповідується іслам, проходило свято Рамадан, і ми все-таки після закінчення прийшли їх привітати. Варто сподіватись, що у всьому світі держави дбатимуть про своїх громадян і людям не доведеться покидати рідні домівки. Кількість користувачів українського Facebook перетнула позначку у 10 мільйонів. Це передусім наслідок блокування російських сайтів, в тому числі соціальних мереж ВКонтакті і Однокласники, які довгий час були у топі популярних сайтів Уанету. А от відвідуваність ВКонтакті з 9 мільйонів 800 тисяч впала до 3 мільйонів 800 тисяч. У Хуському Велятині розвивають зелений туризм, разом із тим шанують історію та зберігають тамтешні традиції. Навесні тут відкрили екосадибу під назвою «Пинтєва оселя», яка слугує як музеєм та одним із пунктів туристичного шляху – стежками Пинті, спільного проєкту України і Румунії, так і місцем для відпочинку та родзинкою краю. Про садибу, історичної постаті Пинті Вела та далі детальніше. Садиба Пинті знаходиться при в'їзді у Велятино на центральній вулиці. Відкрили її навесні, однак наразі навідались сюди вже сотня туристів, у тому числі й закордонних. Адже екосадиба, за їх словами, унікальна. Вона слугує не лише місцем відпочинку для приїжджих, а й свого роду музей та один із так званих пунктів туристичного шляху, присвяченого історичній постаті – Пинті Велету. Кажуть, настільки був сильною людиною, що міг однією рукою вола підняти. Ну що ж, до історичних даних, то це дійсно постать, яка справді існувала, просто трошки не збігається в часі, але легенда є легенда. Вона нас тішить, що ми є нащадками такого славного опришка, як Пинтя Велет. Тут люди зможуть відпочити, і не просто відпочити, а поринути у історію нашого села, відчути себе його частинкою, відійти від буднів і просто насолодитись життям. Туристи мають змогу пройти стежками Пинті, ознайомитися з історією Велятина, ознайомитися із історією 18 століття, тоді, коли Пинтя побутував у наших лісах. Ну а Пинтєва садиба є однією з тих родзиночок, де туристи можуть не тільки ознайомитися з історією, а можуть і відпочити. Для відпочинку та дозвілля тут є все, як удома. Пинтєва оселя має кілька кімнат. В одній на стіні місцевою художницею зображений Пинтя. Має оселя і народознавчий куточок, де якраз представлені музейні експонати, зібрані місцевими. Старовинні ж речі можна побачити тут усюди. Ми знаходимося з вами в кімнаті, яка несе з собою інформаційний характер. На стінах можна ознайомитися з історією, з народженням Пинті, звідки він походив. Крім того, такий історичний стіл – довідка, де туристи можуть ознайомитись із історією і з буклетами, що вони можуть побачити навколо нашого села. Є ще книга відгуків, де вони можуть залишити безпосередньо свої відгуки про те, чи сподобався їм відпочинок у садибі. Ось так, навіть такі у нас кумедні. Першими гостями Велятинської садиби були румуни, адже з країною-сусідкою Україна має спільну історію, а наразі вже й спільні проекти. Перше було тут проведено презентацію під час нашого міжнародного туристичного форуму стежками Пинті Велета. Румунська делегація була в захваті, тому що Пинтя Велет – це їхня історична постать, йому належить і музей
у Баямари, вони мають свої туристичні стежки. Крім того, чим ця судиба дуже сподобалась румунам ще й тим, що історія Пинті – це є наша спільна історія, адже вони дослідили історію Пинті, випустили ось таку книгу і навіть зняли фільм про Пинтю, який так і називається «Гайдук». Він був вихідцем із Румунії, але діяв… Історія Пинті пов'язує Велятино із Виноградівщиною, де також побував відомий опришок. Минулого року ми робили таку туристичну зустріч, сільські голови Велятина, Черни, Новоселиця і Хижі. Ми зустрічалися на вершині гори, саме там, де є пинтьові печери. Звичайно, обговорювали майбутнє цього туристичного шляху. Сподіваємося, що багато туристів, які влітку традиційно завітають у наше село. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Залишайтеся з «Зимстудіо». В студії працював Олександр Балух. Бувайте!